Рекорди вакцинації. У Великобританії щепили вже третину населення, це понад 20 мільйонів людей. Поки що лише однією дозою сироватки, та результати все вже є. Як знизилась захворюваність, чи бояться британці вакцинуватися, і чим загрожує Європі та нам новий штам коронавірусу? Про все розкаже Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Усі найвразливіші до коронавірусу британці вже отримали першу дозу щеплення. Це приблизно третина населення країни. Разом із жорстким локдауном вакцинація в рази зменшила темпи розповсюдження інфекції в країні. Радикально впала і кількість смертей. З 2000 на день у січні до 144 за минулу добу. The good news is... Гарні новини полягають у тому, що зв'язок між госпіталізацією та смертями, який був неминучим у 2020-му, тепер перерваний. І це сталося завдяки програмі вакцинації. Але розслаблятися надто рано. В країні зафіксували нову загрозу – мутацію коронавірусу із Бразилії. Наразі усього 6 випадків, але це вже переполошило науковців. Отже, цей штам P1 є заразнішим, ніж початкові аналоги. Дуже ймовірно, що він має більше антигенних змін, тож збільшує ризик повторних інфікувань. У нас поки що немає даних щодо ефективності вакцин проти цієї мутації, але є підстави вважати, що цей штам буде стійкішим до щеплень. Тож зараз уряд робить усе можливе, аби бразильська мутація не поширилася країною. Зокрема, розшукує пасажирів рейсу Сан-Пауло-Цюрих-Лондон від 10 лютого. На борту був інфікований мутацією P1. Отже, існує серйозна загроза, що вірус підхопили й інші. Ми вживаємо усіх заходів, щоб якомога швидше знайти усіх можливих інфікованих, зокрема й безсимптомних. Точно так само ми поводилися і у випадку південноафриканського штаму, який схожий на бразильський. Щоправда, досі не вдалося відшукати одного із початкових хворих. Він не вказав свої дані перед тестуванням на коронавірус. Тож зараз ім'я чоловіка невідоме, а сам він і не підозрює, що розносить небезпечний штам коронавірусу. За новими правилами, усі прибулі із Бразилії мусять іти на 10-денну самоізоляцію у готелі за свій рахунок. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».